Це перехрестя між селами Біла та Чистилів. О 13:30 на місці ДТП працює слідчий. Коментувати та представлятися на камеру він відмовився. Про аварію розповіла інспектор патрульної поліції Анастасія Курушин. Сьогодні на службовий пункт отримали повідомлення про те, що на перехресті доріг Біла Чистилів відбулось ДТП з травмованими між автомобілями ВАЗ та Шкода. Водій та пасажир автомобіля ВАЗ загинули на місці аварії. Автомобіль «Шкода», у якому перебував водій та двоє пасажирів, вилетів у кювет. Трьох людей – водія та пасажирів автомобіля «Шкода», які травмувалися у ДТП, доставили до Тернопільської обласної університетської лікарні для огляду. Були доставлені пацієнти в середній легкій ступені важкості травми отриманої. Всі амбулаторно оглянутих, важких наслідків ДТП немає, які зроблено записи, проконсультовані нейрохірургами, торакальними хірургами, які відправлені на подальше лікування по місці проживання. Жителі Кременця, це одна машина, ці шуці. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини.